У Чаківська та Чорноморська громади перебували під обстрілами з боку росіян минулої доби. Геральдика як спосіб ідентифікації. В Миколаєві працюють над символами населених пунктів області. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом минулої доби ворог обстрілював Чаківську та Чорноморську громади. Так, 6 лютого, близько опівночі, росіяни використовували артилерію для удару по місту. В результаті чого частина населеного пункту знеструмлена, поранених немає. Також вночі 7 лютого на території Чорноморської громади обстрілами пошкоджено об'єкт інфраструктури, поранених також немає. Нарешті території області обстрілів не зафіксовано. В Чорному морі наразі немає жодного російського ракетоносія. Про це в ефірі марафону розповіла Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру оперативного командування «Південь». У морі зараз триває штурм амплітудою від 5 до 7 балів, тому корабельне угрупування перебуває у пунктах базування, сказала Гуменюк. На чергуванні залишаються два кораблі, які збирають інформацію про надводну обстановку. Втрати російських військ станом на 7 лютого. Особовий склад – близько 133 190 осіб. Танки – 3245 одиниць, бойові броньовані машини – 6443 одиниці. 2232 артилерійські системи, 461 реактивна система залпового вогню, 227 засобів протиповітряної оборони, 294 літаки, 1958 безпілотних літальних апаратів, 284 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 5107 одиниць, спеціальна техніка – 208 одиниць, 18 кораблів та катерів, збито 796 крилатих ракет. Слава ЗСУ! 8 лютого в Миколаївській області день замірів обсягів споживання електроенергії. Про це повідомляє прес-служба «Миколаївобленерго». Ліміти вираховуються окремо для кожного оператора системи розподілу і безпосередньо залежать від обсягів споживання у день замірів. Тому наступна доба триватиме без обмежень. Показники для нинішніх лімітів замірялися по Миколаївщині у жовтні 2022 року, ще до початку опалювального сезону. Та майже сотня населених пунктів тоді була знеструмлена через окупацію. Наразі для кожного оператора системи розподілу визначена певна дата. Так, в Миколаївській області 8 лютого жодних планових, в тому числі погодинних, відключень не буде. Всі споживатимуть електроенергію в нормальному режимі. У випадку нових ракетних атак чи інших причин, що можуть призвести до значного дефіциту в енергосистемі, день замірів буде перенесено. Про це сповіщатимуть окремо. 6 лютого волонтери благодійного фонду «Буджак Реліф» доставили гуманітарну допомогу в Первомайську селищну громаду, що на Миколаївщині. Серед привезеного – буржуйки, брикети, одяг та продукти. Відвантажили все в центрі ОТГ селища міського типу Первомайському разом з місцевими жителями. Сьогодні ми привезли дуже багато корисних і потрібних речей, а саме 22 тонни брикетів, 100 буржуйок з трубами. Більш ніж 300 продовольчих наборів, більше 10 тисяч консерв, близько 150 комплектів одягу та взуття для теплого взуття та теплого одягу для дітей. У нас є декілька основних донорів, з якими ми з перших днів, які нам дуже допомагають. Це міжнародний благодійний фонд IBC, це міжнародний благодійний фонд Action Media, це фонд UMCOR. Благодійна організація «Буджак Реліф» вперше завітала до нашої громади. Тижня два тому до мене завітали регіональні представники Миколаївської області, пан Андрій, пан Анатолій. І ми попередньо з ними обговорили ситуацію, яка склалася в нашій громаді. Вони запропонували нам певні матеріали. Всі ці матеріали ми пропорційно роздамо на 11 сіл нашої громади і постараємося максимально забезпечити потреби кожної людини, кожного домогосподарства. За 2022 рік фахівці Миколаївської транспортно-логістичної компанії забезпечили перевезення внутрішньоукраїнськими та зарубіжними маршрутами майже 147 тисяч тонн. Тобто 6678 рейсів, автомобілів середньою вантажністю 22 тонни.
Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник підприємства Сергій Коваленко. Показники воєнного року нижчі за попередні, але завдяки тому, що компанія не припинила своєї діяльності, вона має перспективу для подальшого розвитку. Сидячи в офісі або вдома, працівники компанії супроводжують вантажоперевезення Україною. Ця робота складає 75% діяльності. Ще чверть – експортно-імпортні операції вітчизняних підприємств з країнами Євросоюзу та Великої Британії, з Азербайджаном, Грузією, Казахстаном і Туреччиною. Зараз, говорить Сергій Коваленко, активно шукають партнера на європейському логістичному ринку. Компанія працює у сфері транспорту і логістики 26 років. Сьогодні забезпечує експедирування автомобільних перевезень. До повномасштабної війни також займалися контейнерними вантажами. Через російське вторгнення у Херсоні та в Олешках компанія втратила 8 автомобілів з товарами на суму близько 15 мільйонів гривень. Після 24 лютого 2022 року, каже директор, одразу виникла проблема отримання оплати за вже зроблену роботу. Компанія працює з відстрочкою платежу, а частина клієнтів, посилаючись на форс-мажор, не поспішали платити. Ці гроші поверталися протягом півроку. У березні 2022-го замовлень практично не було. Ми тільки з кінця березня і весь травень ми перевезли порядка 48 автомобілів гуманітарної допомоги. Ми працювали разом з обласною адміністрацією нашою воєнною, а також разом працювали з «Мрій дій». Частина співробітників компанії одразу після 24 лютого виїхали з міста. Близько третини і зараз працюють віддалено. Відкрили новий офіс в Одесі. До повномасштабної війни у штаті компанії було 48 працівників. У квітні 2022-го залишилося 28, сьогодні – 37. Навчають нових фахівців. Основні клієнти компанії – українські та світові виробники харчових продуктів та деяких промислових товарів, наприклад, металопрокату. Деякі з них почали активізувати перевезення у травні 2022 року, але побоювання тривали до осені. Ми не приїдемо, у вас там постійно розведені мости. Ми до вас не привеземо, вас там стріляють. До вересня місяця перевізники боялись їхати до Миколаєва, тому що тут кожен день по 5, по 7 раз на день обстріли, і ти вже орієнтувався, куди воно прилетіло і з якої гармати вони сюди що відправили. То вже ми казали, це С-300, це Гради, це вже наші відповідають. Те, що компанія не припиняла роботу під час війни, дозволило їй стати більш цікавою для партнерів, порівняно з тими, хто випав з ринку, підкреслює заступник директора Руслан Зайналов. Оскільки ситуація на ринку змінюється постійно, клієнти не можуть планувати обсяги перевезень та відповідне фінансування на тривалий період. Зараз деякі перейшли на місячний об'єм, на квартальний об'єм. Да, є компанії, які, в принципі, можуть собі дозволити прогнозувати зараз на обсязі щорічного об'єму підписання контрактів з обов'язками виконання, що дає можливість прогнозувати якісь довгострокові результати. І ми на даний час маємо в нашому портфелі клієнтів і тих, і других, і третіх. Завдяки тому, що керівник з колективом разом пережили найстрашніші місяці війни, у компанії зміцнів власний командний дух, впевнений Сергій Коваленко. Волонтерством колектив займався і до повномасштабної війни, а після 24 лютого така робота стала ще більш потрібною. Активно допомагають військовим, доставляють гуманітарні вантажі, допомогли Миколаївводоканалу перевезти труби для ремонту пошкодженого водогону. Кожна людина може щось зробити корисного для цієї перемоги. І якщо Бог дав кожному із нас трошки більше, то ми можемо трошки більше і віддати для того, щоб це було швидше. Це моя особиста думка і мій якби такий лозунг, яким я користуюся. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Педагогиня Ганна Маринченко розпочала пошук інформації про Геральдику в 2015 році. Тоді, каже, в її робочому навантаженні з'явилася відповідна дисципліна і викликала багато запитань. З'ясувалося, що переважна більшість видань, вони є всі російськомовні, і переважно ще до радянського періоду і радянського періоду, але радянського періоду вони вважалися більше антигеральдики стосувалися, тому що це була не геральдика, а якраз порушення всіх правил геральдики. Вони аналізували.
Жінка знайшла інформацію про українське геральдичне товариство, і з часом в її колекції з'явилися десятки реєстрів. Розповідає, герб – історичний код населеного пункту, відображення його традицій – символ неповторності і статусності. Ми бачимо герб міста Південноукраїнське, який мають перейменувати. Якраз ображено і річку Гіпаніс, і створено, дотримано те, чим займається місто – це створення атому. В цілому від створення проєкту до його реалізації може вийти час від одного тижня до місяця, а може навіть більше. 2014 рік став переломним для української геральдики, каже педагогиня. Почали зникати із затверджених гербів населених пунктів Миколаївщини присутність саме Російської імперії на цих територіях. Зокрема, внесено зміни до гербів Вознесенська, до герба Очакова, де вже було знято з гербового зображення двоголового орла. Жінка говорить, опрацювання гербів практикує на парах зі студентами. Так, звичайне захоплення переросло в справу життя для одного з випускників вишу Віктора Дробного. Спільно з іншими геральдистами розробили 9 гербів. До процесу, каже, долучались навіть школярі. По адміністративно-територіальному діленню 16-го року не існувало такого району, де б усі села мали свій герб. В цьому є ряд об'єктивних і суб'єктивних причин, але більшість своєї тому, що це потрібно розробляти з нуля. Раніше символіки тут не існувало, і частина населених пунктів мала сугубо сільськогосподарську специфікацію. Геральдист Ігор Янушкевич говорить, більшість гербів на Миколаївщині розроблені і затверджені вже в 21 столітті. Спочатку 2000-х отримали символіку майже всі населені пункти колишніх Врадіївського та Кривоозерського районів. Водночас наголошує на одній з колізій. В статуті деяких громад є обмеження. Наприклад, Арбузинка – територіальна громада, селищна територіальна громада. Арбузинка має право на герб, а всі села, що в які входять, не мають. Це абсурд. Воно йде в розріз з тим статтею, з законом про місцеве самоврядування. Через відсутність єдиного державного реєстру та уповноваженого органу, який би займався геральдикою, деякі герби створювались наприкінці минулого століття з порушенням композиційних та колористичних норм, каже Ігор Янушкевич, зокрема сіл Себена та Лиса Гора. Чоловік каже, в сусідній Одещині при облраді є геральдична колегія, яка отримує від місцевих рад інформацію про затверджену місцеву символіку та бере участь у коригуванні гербів. На Миколаївщині ці процеси не запущені. Сподівається, що проблему вдасться вирішити найближчим часом. Адже символіка – це не просто прояв самовизначення, але й потужна зброя протистояння російській пропаганді, кажуть геральдисти. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.